Плюс 10% до пенсії. Донорів закликають відгукнутися медики обласної лікарні. Кажуть, кров потрібна усіх груп. В останні дні до медзакладу госпіталізували важких хворих. Серед тих, кому потрібна донорська допомога, і 19-річний Ігор Меценко, що впав в шахту ліфта в Кропивницькому. Тож небайдужих просять звернутися до відділення трансфузіології. Поповнити запаси крові обласної лікарні сьогодні відгукнулися бійці 3-го полку, небайдужі містяни, ведучі телеканалу «Вітер» і журналісти Центрально-українського бюро новин. Якщо ви стали донором вперше, у вас візьмуть 360 мл крові. Процес забору триває 10 хвилин. Здавати кров може кожен охочий у віці від 18 до 60 років, не частіше, ніж через 2 місяці. Потенційний донор повинен бути здоровим і важити не менше 55 кілограмів. Напередодні слід дотримуватись обмежень у харчуванні. За сутки до здачі крові алкоголь не вживати, жирні продукти, банани, газовані напитки, молочні продукти. Обов'язково, щоб був сніданок. Ведучий програми Red Hot Chili People Юрій Тушевський сьогодні вперше став донором. Кров здавав для Ігоря Меценка, який упав у шахту ліфта на недобудові в Кропивницькому. Нині хлопець лежить в реанімації обласної лікарні. Медики кажуть, на нього чекає тривале лікування. Советую всім приходити, крові мало, потрібно. Найбільше крові потребують перинатальний центр і реанімація, каже завідувач відділенням трансфузіології обласної лікарні Євген Іващенко. Затребування на даний момент є всі групи крові, але дуже не вистачає це від'ємних груп крові і такі дуже рідкісні, як четверта, там третя, це дуже важливо. Увесь процес здачі крові разом із підготовчими маніпуляціями займе менше години. Донору визначать групу крові, виміряють тиск і обов'язково подадуть солодкий теплий чай і печиво. Також гарантовано людина отримує додатково 2 вихідних. А якщо впродовж життя донор здасть кров більше 40 разів, отримує ще й 10% доплати до пенсії. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN.